За сценарієм у п'єсі родичі ділять спадок 92-річного дідуся, який не думає помирати. За 20 хвилин 13 акторів-студентів вийдуть на сцену і спробують відтворити задум автора. За лаштунками актори готуються до вистави. Студентка третього курсу Юлія Пискливець та Назар Турковський грають у п'єсі подружню пару, яка приїхала у дім 92-річного Дона Григоріо. Я граю роль Марти. Він мій ніби чоловік, з яким я втікла і від свого чоловіка вже офіційного. Так. От. Я граю роль Енріки, десь приблизно 30 років, їй 24. Так. Таке такий блокбастер. Є в мене махінації, я допомагаю дідусю все це зробити. А я нічого не розумію, що відбувається. А в мене така панікюрша, ліки, будемо її лікувати. Так. Лікуємо, лікуємо, Боже, лікуємо, а з корбінками. Студентка Катерина Панасюк грає роль Дони Адели, дружини, яка мріє, коли помре її чоловік Григоріо, щоб забрати його спадок. Вона хоче підлити з допомогою родичів йому у каву ціанстий калій. Моєму персонажові близько 70. Віковий бар'єр, а те, що мій персонаж інвалід. І коли це обмежує якісь рухи твої, це складніше вже. Родичі під час вистави інтригують між собою, обговорюють план вбивства головного героя Дона Григоріо. Граю я 92-річного дідуся, звати його Дон Григоріо. Важкість ролі, вікова важкість. Я 20-річний хлопець, а мені треба зіграти такого діда і жвавого, і щоб вік був, і щоб, не знаю, як це сказати. Ну, важкість вікова, важкість є в цьому. Готувалися ми дуже бурно, дуже весело і водночас важко. Дні, ночі, на малій сцені, з нашими викладачами, які потратили на нас дуже багато нервів, дуже багато сил. Але ви сьогодні побачите, що з цього вийшло. Над виставою зі студентами працював художній керівник курсу, режисер-постановник В'ячеслав Хім'як. Ну, трошки ми взяли п'єсу на виріст. Власне, це навіть не ми взяли, вони дуже хотіли її зіграти. От. П'єса дуже страшна. П'єса, ну, так як в фарсі буває, багато такого правди про нас. Немає значення, це Іспанія, чи це Україна, чи це там Близький Схід. Це, напевне, ситуація стосується всіх. Яскраві характери, гарно, зайняті без всі 13 чоловік третього курсу. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини.